Рахунок у грі відкрили гості. На 17-й хвилині гол у ворота команди «Нива Тернопіль» забив Олександро Васильє Мунтян з команди «Буковина» Чернівці. Господарі поля зрівняли рахунок на другій доданій до основного часу хвилині у першому таймі, забивши пенальті, відзначився Андрій Герт. На 90-й хвилині гол у ворота «Буковини» забив Сергій Кисленко з команди «Нива Тернопіль». Рахунок 2-1 на користь тернополян. Тренери команд гру коментують так. Хороша команда, досить хороша. Напевне, відчувається, що брак лавки запасних, немає можливості для ротації, щоб підсилити гру. І, напевне, воно і зіграло основну роль, тому що в нас вийшли люди свіжіші і підтримували інтенсивність гри, підтримували динаміку і дотиснули якраз. Буковині, напевно, цього якраз і забрак. За якістю гри не найкраща гра була, але було бажання, самовіддача. Хлопці старалися, хлопці терпіли і дотерпіли. Я думаю, що, напевно, що ми більше хотіли виграти, і тому ми зуміли забити цей переможний м'яч. Нас було небагато, на жаль, нас травми і плюс теж саме червоні і жовті карточки пропускали. Нас було тільки двоє на заміні. І реально на другий тайм навіть вийшов наш Василь Гакман. У нього було навіть, можу сказати, струс мозгу. Не знаю, йому крутило все в голові, але не було ким замінити. У нас захисників взагалі не було. І реально молодці. Сьогодні мої хлопці показали характер. Характер, навіть що ми грали, нас дуже мало було, але показали ми характер. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.